Добрі та цікаві новини Волині і Луцька у нашому інформаційному блоці. В студії для вас працює Ірина Муза. Мої вітання. Члени громадської ради при регіональному управлінні Державної фіскальної служби зібрались, аби ближче познайомитись з виконувачем обов'язків начальника Волинської митниці Євгеном Шелігацьким. Керівник установи ділився найближчими робочими планами та обіцяв членам громадської ради тісну співпрацю. Із засідання з подробицями повернулась і наша знімальна група. Перш ніж цікавитись робочими планами виконувача обов'язків начальника Волинської митниці, члени громадської ради вирішили, так би мовити, з перших вуст з'ясувати подробиці та причетність Євгена Шелігацького до скандальної бурштинової історії 2016 року. Нагадаємо, два роки тому через Волинську митницю пропустили близько 1,5 тонни бурштину на суму у майже 18 мільйонів гривень. Тоді 5 працівників структури звільнили з роботи, а ще 7 отримали догану. Посадовець пояснює, коли на митниці завершилось службове розслідування, під роздачу, так би мовити, потрапили усі, хто хоч якось був причетний до напрямку протидії митним правопорушенням. Догану, про яку навіть не повідомили, дали і йому. На той період я взагалі був поза штатом. Я не перебував на посаді. Мене я керував управлінням, якого не було. Це називалось управління аналізу ризиків. Його не було на період переміщення бурштину. Керував їм і курував, вже повідомлено, просто співпали. І службове розслідування було призначено проти Мацибора і Терещук. Ми відреагували зразу на це. Ми направили повідомлення про вчинення злочину не тільки до Любомирської прокуратури, а до обласної прокуратури. І стаття в тому повідомленні була халатність того інспектора, який пропустив даний вантаж, який не пропустив, який здійснював митне пропуск даного вантажу. Зразу ж було ініційовано і направлено запит в Республіку Польща, щоб підтвердити ці факти, бо ці факти були тільки нам відомі, стали з телефонного дзвінка старшого зміни чи керівника поста в Дорохуську. Євген Шелігацький каже, незважаючи на численні публікації окремих ЗМІ щодо його причетності до так званої контрабанди, йому боятися нічого, адже він діяв у межах правового поля. З'ясувавши всі обставини цієї справи, члени громадської ради поцікавились і баченнями та підходами до роботи на митниці. Плани в нас одні – робити показники, наповнювати державний бюджет. Також протидіяти митним правопорушенням і боротися з контрабандою, класичною контрабандою. Волині дуже повезло, тому що керівник, який володіє ситуацією, був на Волині 2 роки керівником і є керівником Волинської митниці, зараз працює в центральному апараті ДФС. Нам до кінця цього року обіцяють поставити ще більш потужну, більш якісну і більш швидку скануючу систему. І там буде не один транспортний засіб скануватись, а буде скануватись навіть декілька транспортних засобів одночасно. Також найближчим часом Євген Шелігацький планує зустрітися з усіма бажаючими платниками податків, які формують основний бюджет Волинської митниці. Якщо пан Кривицький вважає, що ця людина достойна виконувати його обов'язки, то я, вже виходячи з того, що ми стояли горою за Кривицького, вважаю, що треба повірити Кривицькому, що він не помиляється у підборі своїх кадрів, бо він за 2 роки тут розібрався. До слова, Євген Шелігацький родом з Житомирщини, за освітою – юрист. Після закінчення Чернівецького національного університету прийняв присягу державного службовця та з 2003 року почав роботу у митних органах. Від простого інспектора до заступника начальника Волинської митниці чоловік ішов 6 років. Вікторія Яценяк, Микола Гусар, Сфера ТВ. Про совковий відпочинок, брудні пляжі та відсутність туалетів на озері Світязь на власній сторінці соціальних мереж написав один із громадських активістів Волині. ЗМІ швиденько підхопили та розпіарили новину, немов гарячі пиріжки. Наші журналісти протягом весни-літа частенько бували на Світязі і на власні очі бачили, як там зустрічають гостей. Рагулізмом 80-х, бидлостайлом 90-х, а ще вигрібною ямою – так охарактеризував відпочинок на озері Світязь один із волинян. Натомість ми готові з цим посперечатись, адже за останній рік як інфраструктура, так і підходи до туристичного сервісу тут почали змінюватись. Чи не головним ініціатором таких змін виступив заступник голови Держлісагентства, до сфери управління якого належить Шацький національний парк Володимир Бондар. Почали підходити до тих точок чи до тих об'єктів, які є сьогодні рекреаційного значення в Шацькому національному парку. Це і пляж, це і окремі бази. Разом, скажімо так, із місцевою громадою, разом із підприємцями, вони почали набувати нового вигляду. Безперечно, цей процес буде тривати якийсь час, тому що бізнес повинен повірити нам, тому що
кошти повинні вкластися, тому що це повинно відбутися в декілька етапів, напевно. Ну, але процес початий, і він буде, як я собі сподіваюся, рухатись в відповідному напрямку. Опікується наведенням ладу в районі Шацьких Озер обласна виконавча влада. Голова Волинської облдержадміністрації Олександр Савченко нещодавно відвідав озерний край і позитивно оцінив останні зміни довкола озера Світязь. Там міняється на краще, однозначно. Працює техніка, на сьогодні працюють люди, на сьогодні роблять великі архітектурні форми, які повинні допомогти чи сприяти відпочинку. А й справді ситуація поступово змінюється. Впорядковані пляжі, чи не на кожному кроці смітники і так звані грибочки для відпочивальників. Суттєво збільшили кількість біотуалетів і частоту їх прибирання. На метовому містечку Незабудка встановлено цивілізовані туалети, підключені до каналізації, також душові кабіни. Все переважно охайно та чисто. Директор Шацького національного природного парку Марія Христецька каже, чималі зміни є вже сьогодні. Адже завдяки покращенню умов на центральному пляжі Світязя, майже усі туристи перекочували з пляжів Гряди на центральний. Та це лише початок розвитку, бо на думку Марії Христецької, територія Шацького нацпарку має значні можливості для прийняття туристів. Зараз працюємо над тим, аби і в погану погоду можна було чимось туриста зайняти. Працюємо зараз в розвитку озера Луки Перемут, надаємо екскурсії, послуги екскурсії на байдарках. Дуже актуально. Багато лілій білих, лебедів, цаплі, чайки. Тобто відчуваєш себе в такому середовищі, відчуваєш, що ти в національному парку і саме в такій в режимі заповідності. Незаймана краса привертає багато уваги туристів і користується неабиякою популярністю. З якими умовами та інфраструктурою відпочивальників зустрічає озеро Світязь сьогодні, ви побачили. Звісно, проблем не бракує. Гостро необхідне каналізування приозерної території, ремонт багатьох ділянок доріг, додаткові місця для паркування і багато іншого. Проте і над вирішенням цих проблем вже триває робота. Будемо сподіватись на подальші зміни і цінувати зусилля тих, хто їх впроваджує. Вікторія Яценяк, Микола Гусар та Антон Онищук. Сфера ТВ. В останню неділю липня своє професійне свято відзначають працівники торгівлі. Саме від цих людей, починаючи від простого продавця і закінчуючи генеральним директором, залежить формування економічного потенціалу держави. Як це бути за прилавком та чи йдуть у цю сферу за покликом душі, з'ясовували наші журналісти. 20 років в одній сфері. Таким показником може похизуватись продавчиня Тамара. А починала, розповідає жінка, ще у радянські часи, коли була студенткою. Цікаво та пригодницько, так характеризує крамарка свої робочі будні. Ваше перше місце роботи, що це за місце роботи? Ну, теж була торгівля, це був харч. Клієнти були завжди вимогливі і однакові, що зараз, що тоді. Да. І так само і нас і перевіряли, як ми ставимося до клієнтів, і на ту поруч були так само ж і перевірки. Бувають різні клієнти? Кодіруємо себе. Бо знаєте, часом буває, що і важко стриматися, бо різні люди, люди дуже різні приходять. Але ж стримуюся, бо ж знаю, що треба. Бували скандальні клієнти? Дуже часто. Найскандальніший обмін? Дуже часто. Ви знаєте, що навіть нема що задати, бо їх дуже багато буває. Просто ні за що приходять, буває, що от і все. Але ж мусить себе стримувати, так само ж хочеться зірватися, але ж робота є робота. Часто густо, каже пані Тамара, особливо молодь взагалі не контролюють себе у висловлюваннях, тому доводиться чути та бачити різне. Однак з цим нічого не поробиш, зітхає жінка, констатуючи факт, що виховання молодих людей нині добряче шкутильгає. Це вже посмішка на обличчі та індивідуальний підхід до кожного клієнта. За таким принципом в одному із торгових центрів Луцька працює ще зовсім молода продавець-консультант Анастасія. Магазин Sexy Fairy пропонує взуття відомих світових брендів. Тому, каже дівчина, немає права на помилку. Кожен потенційний покупець тут на вагу золота. Приємна посмішка – це хороші товари, звичайно, хороша якість товару. Також в нас дуже хороші бренди «Валентіна», «Луї Вітон». І так само ми відповідаємо за якість свого товару. Треба орієнтуватися в товарі, треба знайти спільну мову з людьми, гарно представити свій товар, щоб люди хотіли його купляти. Спочатку було важко, але на даний час я вже втягнулася і мені подобається ця робота. Кожна людина чи не щодня заходить до того чи іншого магазину. Та чи придбає вона щось, це здебільшого вже залежить від навиків продавця. Найбільше люди довіряють тим, що обслуговують їх поблизу домівки.
Маєте якогось улюбленого продавця? От хочеться до нього йти, до прикладу. Так, да, той, що живе біля будинку, ну працює біля будинку магазин, і ми знайомі, і ми товаришуємо, і я дітей відпускаю, знаю, що не обрахують, знаю, що дадуть свіже, то такі, так. Да. Як оцінюєте роботу продавців сьогодні? Ну, дуже гарно. Ну, як... Як сказати, підходять так індивідуально, розпитують, що потрібно, що пропонують, що краще купити. Зразу посміхається, от, да, це зразу там і настрій піднімає на цілий день. О, ну, звичайно, буває таке, що може продавця чи якісь проблеми, чи що, що от, дійсно таке, що там сваряться трохи, там, чи нервуються. О, але я якось не сильно на це звертаю увагу, бо сама продавець сама розуміє. А ви? Ну, все, що я можу сказати, це мій улюблений покупець і продавець. Роботу продавців, які в незалежності від власного настрою щодня зранку і до вечора мають обов'язок не лише вгодити покупцю, а й подекуди взяти на себе роль психолога, можна назвати однією з найважчих. Тож тим, хто приходить за товаром, теж слід пам'ятати, що люди, які їх обслуговують, також заслуговують на вашу посмішку та принаймні елементарну вічливість. Вікторія Яценяк, Микола Гусар та Антон Онищук. Сфера ТВ. На цьому у мене все. Стежте за нашими сторінками та каналами у Facebook, YouTube і Telegram та в кабельній мережі Воля. Насолоджуйтесь літом і спілкуванням з рідними. На все добре!